Привіт усім, друзі, я вітаю вас на каналі Догрався, мене звати Денис і ми продовжуємо грати в гру The Sinking City. Перед тим як ми розпочнемо, друзі, обов'язково з вас подобаєчка, підписка і дзвіночок, якщо ви цього ще не зробили до цього. І обов'язково в кінці відео напишіть ваш коментар, як вам гра, як вам подобається, не подобається. Взагалі, все, що хочете, пишіть, я буду радий читати і реагувати, якщо так можна сказати. Зупинилися ми на тому, що ми шукаємо Альберта з дуже важким прізвищем. Зараз почекайте, зараз я вам скажу. Трогмортон. Ми тут по минулій серії розібралися, що тут у нас сталося, таке поскладали все докупи, зрозуміли, що він втік. І зараз, за допомогою ось такого приладу третього ока, ми можемо побачити, що він втік все-таки сюди, через цю дірку, так як я казав на самому початку. Бо я ще на самому початку сказав, що тут поламані ящики. Це вказує на те, що хтось звідси тікав. І тікав дуже швидко. Так, тут ми були. Дощара ліпашить. Так, кудись він підійшов сюди. Потім що зробив? Потім сюди підійшов, потім сюди побіг. Потім побіг в цю сторону. Далі. Щось йому тут не сподобалося. Чекайте, тут щось по дорозі валяється. Гільзи. So the fisherman pursued Albert, even let off a few shots. Ага. Цей рибалка за ним гнався і стріляв ще йому в спину. Ой, що це таке? Якісь щури. Я можу їх оцією лопатою прибити чи ні? Чи вони мені поки що не загрожують? Нічим. Так. Тут у нас всюди зачинено. До речі, друзі, ви знаєте, що це таке? Якщо ви дивилися мультик про Спанч Боба, то ви маєте впізнати, що це таке. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я коли дізнався перший раз в житті, я офігів конкретно. Шинок під килем. Так. Якийсь дивний тут прохід у нас нарисувався. Я думав, що він нас виведе зараз до чогось такого, що ми тут прям і будемо в шоці. Але мене цікавить інше. Мене цікавить, там вправо було, ось тут. Виход на пірс. Ага, кров. Even though Albert was wounded, he managed to climb that high. Albert wasn't exaggerating when he said he raised him strong. Тобто він поранений, переліз через оцей паркан. Добре. Ми рухаємося у вірному напрямку. Єдине, що мене цікавить ще якісь деталі. Можливо, тут ми щось ми тут надибаємо. Цікавеньке, що нам відкриє трохи більше про цей світ, про це місце. Дядьо, теж молишся якомусь вашому богу, так? Join in, newcomer. Praise the sea with us. Немає часу, якщо чесно. У мене тут купа завдань якихось, які треба вирішити. А це він пошкодив? Альберт пошкодив стовп від світла? Чи це внаслідок повені? Тут також кров на цьому, але тут нічого не показує. А тут показує. Давайте сюди лізти. Так. Що у нас тут? Що ми бачимо? Він побіг направо. Добре. Але ми на всякий випадок зайдемо і подивимося, що у нас зліва є. То ми просто обходимо з іншої сторони. Блеквуд марш якийсь. Так. Ми не бачимо, бо ми зайшли не з тої сторони. Окей? А, ти хочеш сказати, що він в ці двері пішов? А навіщо двері помічені ось цією
фарбою, якимись рисками якимось на дверях. Навіщо це було робити? Чекай. Тут у нас нічого не написано. Добре. Заходимо. Склад. Тут тихо. Я надіюсь, що я тут один. Ага, кров. Ой. Ой-ой-ой. Якась містика почалася. Всюди відбитки рук. Ну, як завжди, риба валяється. Вонюча. Так. Каса. Тут у нас що, порох. До речі, треба розібратися, як робити набої з того, що в мене вже є. Телефон. По телефону дзвонити не можна. Так. Тут у нас двері, які не відчиняються. Тут у нас також двері, які не відчиняються. Добре. До речі, треба не забувати, що є місця, де замки висять на дверях. Їх можна або пострілом збити, або спробувати якось лопати. Щось я таке читав. Якісь мануали. Ой, не то. Що це таке? Кишеня. З запискою. Заляпана кров'ю записка. Льюіса, благаю, дай мені ще 1 тиждень. Я знаю, що заборгував тобі, але ж, як і всі, зараз я сиджу наче рак на мілені. У мене недостатньо товару, щоб вивести шинок на нормальні обороти. Ще й лягаві не шпирять по всьому порту. Але не хвилюйся, я уклав угоду з потрібними людьми і скоро матиму надійний канал постачання. Лише тиждень, і я поверну тобі все з подвійними відсотками. Пітер. Постачання, це, я так розумію, постачання алкоголю, бо ще сухий закон діє. Так, відірваний шматок тканини. Це ми побачили. Заляпана записка. Добре, особистий архів. Ну, от цей заповіт, він висить і не зникає. Я не знаю, що не так. Власник шинку. Шинку чи шинку? Шинку, мабуть, заборгував Льюісу. Власник портового шинку заборгував Льюісу Філіні гроші. Так. Мабуть, оце. Отримавши поранення, Льюіс погнався. Можливо, Льюіс з самого початку мав намір не просто прогнати Альберта, а вбити його, бо той був Трогмортоном, а вони між собою ворогують. Правильно, ми пам'ятаємо. А це ми що? Маємо потім складати ще ось ці шматочки, ще в один якийсь, ще один шматочок. Ух, це так. Чекайте, ну, але у нас ще... у нас тут залишилась одна. Добре. Більше ми нічого не знаємо на даний момент. І більше ми нічого не бачимо на даний момент. У нас ще оце. Ось це. The blood is fresh. Whomever it belongs to could not have got far. Зараз ми, здається, дізнаємось, хто це тут у нас. Поранений. Так, більше у нас... Ага. Добре, і це вихід наверх. Почекай, вихід наверх. Куди? Це ж те ж саме приміщення, правильно? Правильно. Так. Зараз ми перевіримо, що у нас тут. Порох і пружини. Добре. А що сказали дізнатися більше? Щоб дізнатися більше? Тут ми, в принципі, все дивилися. Замки, бій. Може зараз буде бій? Чекаємо, у нас є пістолет, який не заряджений. Добре. Ага, це те, про що я казав, що прийдеться стріляти по замках. Добре. Як зробити набої? Оце мене цікавить більше, якщо чесно. Бо, що? Це аптечка. Це якась цеглина. Навіщо вона мені? Реально, нафіга мені цеглина? Що мені з нею робити? Почекай. Що це? Що це таке? Блін. Мабуть, не треба було в нього стріляти, бо в мене патронів так мало було.
Що це таке? Схоже на паука якогось. Блін. Трохи перелякався, спанікував, якщо чесно. Так, це у нас інша сторона. Блін, це що таке? Це шматок кита якогось валяється. Ага, тут ще один такий є. Чекай, його можна просто... Добре, він уже мертвий. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що? Що це таке? Щось у нього почало... Погано його стало. Так, а хтось мені пояснить? Спорядження. Матеріали. Виготовити. Супер. Це все, що я можу зробити? Я виготовив тільки один патрон? Клас. І в результаті я вистріляв 3 патрони просто в нікуди, так? Почекай, я ж його виготовив, туди він тепер з'явився в мене. Зброя, матеріали. Як це? У мене був один патрон. Я зробив ще один, правильно? Та куди він в мене тепер випав? Де він в мене тепер є? Аптечку можу зробити. Нехай буде. Аптечки тепер... Ага, все, 2 патрони, ясно. Щось багато незрозуміло поки що, ну давайте. One fatal round through the forehead. That's no accident. This was deliberate. Так, значить він уже висів і в нього вистрілили ще раз. Контрольний, так званий. Мене кумарить оцей чувачок, який тут валяється. Воно мені не подобається, якщо чесно. І чого це от колбасить постійно, якісь починаються глюки. Так, мене цікавить оце, покої мислення. Угу. Покої мислення. Власник шинку заборгував Льюісу, Льюіс втік з місця злочину, Альберта вбили. А у нас не поєднуються оці 2 штуки? Власник шинку Льюіса, Люник. Ні, мабуть, оце. Льюіс втік і Альберта вбили. Ні? Льюіс інсмутець, що вбив Альберта Трогмортона, можливо, переховується в шинку в Окмонтському порту. Ось воно що. Ясно. Добре. Що у нас тут? Льюіс може бути в шинку чи шинку? Шинку? Не знаю. Я знайшов труп Альберта Трогмортона в підвалі складу поблизу будинка рибалок. Його могли пострілом в голову. Потім хтось сховав тіло, підвісивши на гак. Ніфіга, що собі сховав. Відкриваєш двері просто. Офігеть. Так, мене цікавить оця от позначка з знаком оклику. Що це може означати? Мітки, зроблені на основі доказів, видно лише для вибраної справи. Якщо ви бажаєте побачити мітки... Угу. Знак оклику, це, типу, просто цікаво. Добре, дивимося на мапі, де у нас може бути... Де у нас може бути шинок? Ще до всього цього ще треба перевірити ось цю шлюпку, яку ми дізналися від того Роберта Трогмортона. Добре. Добре. Все одно, мабуть, треба вийти просто звідси і йти далі. Більше нам нічого не дає, так? Добре, нічого нам не показується. Давайте подивимося, що тут ще. Блін, за патрони обідно. Реально, просто не подумав. Я думав все-таки, що... От, шинок. Думав, що в мене вистачає матеріалів на те, щоб зробити більше патронів. А виявилося, що всього лише на один. Бо гільза тільки одна була.
Дивно. Але мені здається, що в тому місці, де були постріли, там було декілька гільз, а я взяв, типу, тільки одну. Таке може бути? Це, типу, я не прийшов шинок, мені треба туди вниз іти, так. Давайте, ось я до перехрестя сюди підійду. Ось тут у нас валялися гільзи, правильно? Він їх не бере. Він їх не хоче брати. Він просто дивиться і кладе їх назад. Блін. Ці тварючки маленькі мене лякають. Особливо після того, як виліз той паук. Так, тут ми були. Це я розбити не можу. Ну, дивно. В принципі ж, логічно, валяються гільзи. То візьми. Вони ж мені знадобляться. Мені здалося, що тут щось підсвічувалося. Так. Ми були ось там зверху, правильно? Тепер ми можемо йти сюди. Тут поліція стоїть. Oh, yeah. Hey, got a spare bullet, fella? I ain't eaten in days. А навіщо тобі набої для того, щоб їсти? Добрий день. Spare bullet, fella? You look familiar, but old Billy hasn't seen you around. Добре. Що взагалі сталося? Тут якісь катаклізми, реально. Цистерна перевернута. Догорає. Так, це вихід на пірс. Це не відчиняється? Випадково. Бо я вже в таких ящиках знаходив необхідні мені речі. Це гвинт. Від корабля, я так розумію. Ну такий немаленький гвинтик, якщо чесно. Мужики. The port is closed by order of Robert Frogwares. Back off. Добре. Може спокійніше розмовляти, нічого страшного не сталося. Я тільки підійшов запитати. Опа. Шинок під килем. Хлопці відпочивають. А мені можна туди заходити за барну стійку? No, I'll miss the carpenter's food giveaway with this darn port closure. Stay alert. Monsters lurk underground. They're everywhere. Ну це Альберт теж казав про те, що під землею якісь там... щось він там побачив під землею. Що його дуже сильно здивувало. Так, я думаю, Барбен може щось знати на тему того, хто сюди забігав. Ну, цікавить, що є тут зверху. Дядьку, ти хто? What the? Get the... Oh. Ну, тут всі п'яні просто, і все. Це, мабуть, єдине місце, де легально продавали алкоголь. Door won't budge. Ну, реально, нічого немає. Чи я щось нічого не бачив? Може, я чогось не бачив? Давайте по черзі, давайте ось ця жіночка. Що вона тут? Колдує, щось колдує. Come closer, troubled soul. Let me tell you what your future holds. You're some kind of, fortune teller? Yes, my dear, yes. Oh, it's so clear. Your path holds many surprises, newcomer. Ну, я думаю, що сюрпризи нас ще чекають багато. А ну, давай, розказуй. Really? Like what? Not so fast, newcomer. I see many things. For a small fee, I'll tell you some of them. All right, how much? $1? Your money has no value here, newcomer. After the flood, Okmonters deal in the practical. Booze, smokes, and bullets. And I'll make it easier for you. I don't smoke. Ага. Блін, у мене всього 2 набої. Що дурачок витратив 3 просто так.
Не знаю. Ну, мені здається, що це маячня. Ну, давайте по приколу спробуємо. Let's hear what my future holds. Good. Let me focus. The Давай, давай. sea will be generous in the coming days. Many gifts delivered, and many will regret partaking. I don't think I follow. I see old and new. A hard heart against an iron will. Whoever wins, you win too. But you'll only see that from inside a metal cage. And tall pillars circled by the dead. A race from one to the next as time itself laughs. Ого. Зарядило нормально таку байку. I think I'd like my bullet back. It is what it is. The truth will out soon. Me, I just caught an early glimpse. Why do I feel like I got scammed? Але вона повернула мені цей набої чи ні? Welcome to Under the Keel. What do you want? Так, я таких почвар бачив, аж мороз поза шкірою. До побачення. До побачення, так. Мені потрібен Льюіс I'm Флінн. looking for a man by the name of Lewis Flynn. Any chance he's here? Yeah. Even if I knew, I don't rat to newcomers. Ви покриваєте злочинця. Robert Throgmorton hired me to investigate his son's disappearance. I found the note about your debt to Lewis near his cold, dead body. And it looks like Lewis murdered Robert's kid. You want him to come here and ask instead of me? What? Don't what me. At best, you're harboring a criminal. At worst, you're an accessory to murder. What? Злякався? No. I ain't done nothing. Tell that to Mr. Throgmorton. No. No. Ого. Throg. Знаю, куди надавити. Lewis is upstairs. А, ось що. Here's the key. Smart man. There's your good deed for the day. Так, ну давайте про ці ось почвари запитаємо. I've seen some unsettling creatures around. Like nothing I've ever encountered. What are they? So you met a wild beast, newcomer. No one knows what they are, but consider yourself lucky to still be in one piece. They arrived in the flood. Some say they come from the sea. Others that they are Kay's punishment for us. And what do you say? If it bleeds, you can kill it. Keep your gun handy. And if you want to erase the memory, I sell a perfect cure right here. Remember, better to be a coward and live than brave and dead. Unless you're a newcomer. Bye. Я, мабуть, все-таки зайду сюди, подивлюся, що тут є у вас такого цікавого. Мене цікавить, знаєте що? Чого цей Чарльз, він весь посічений якимись такими шрамами. О! 2 пороха і 2 пружини. Гільзу дайте мені гільзу. Так розумію, що гільза це буде щось, що найрідше всього буде попадатися в цих схованках. У нього ружбайка стоїть. Не можна у нього просто забрати її? Це було б легко. Коротше кажучи, він весь в оцих маленьких шрамах на лиці і на шиї. Я так думаю, що нам ще встигнуть пояснити, що сталося конкретно. Ну добре. Це не розбивається. Щось таке? А. Добре. Доброго дня. Я не знаю, чи... Hey, who are you? What are you doing? О, я ж казав, що це він був на Charles Reed, фотографії. private investigator. Mr. Throgmorton hired me to find his son Albert, so I think you know why I'm here. Drach. That darn bartender. It was all that crazy ape's fault. You hear me? Calm down. I only want to speak, for now. But no, if you reach for your gun, you'll hit the floor faster than you can say poetic justice. I got nothing to hide.
Угу. Ну то розповідай тоді все, що як було, мабуть. Чому ви так дивно виглядаєте? Давай. What kind of... why do you... your face, it's, Oh, so you're here to attack me just because I look different to you? Want to spit on me, whisper to your friends? What's new? no, I'm sorry. Ну, це було... I didn't know how to ask. I've just never met someone like you before. I didn't mean any offense. Innsmouther's bodies were blessed by the sea. You're gonna see a lot of us here, so you better get over it. We are proud of who we are. Угу. Давайте. Start at the beginning. З самого What початку. happened? We were in our house, me, Paul, and Will. Barry'd gone to the sea. Though I told him that it would only bring bad luck. If he'd listened to me, we'd all still be alive. Come on, Lewis. Focus. Right. Well, Barry dragged that damn ape to our house. Угу. He was bragging about how much Mr. Frogmorton would give us for saving his son. But that ape, he was out cold. Then woke in an instant and started screaming, attacking us. After that, can't remember a thing. You shot to kill. No warning, no second chances. You pursued Albert even after he fled. Why? I can't remember it. When he woke, it was like a bloody mist descended over me. First thing I recall after is that darn warehouse and me covered in blood. I had no idea what happened, though. I suspected it had something to do with that ape. Turns out I was right. Там був, коли ми підходили туди, там дійсно якась фігня така була, що камера починала якось так себе дивно поводити, ніби щось впливає на координацію дій чи щось таке. Давайте так, за що ваш народ ненавидить Трогмортонів? I hear there's a bit of a feud between the Innsmouthers and the Throgmortons. Care to fill me in? Those apes hated us from the moment we arrived in Okmont. Our home was destroyed. We just needed a place to stay. The Blackwood Grand family sheltered us, but others were not as hospitable. We needed jobs, food, and medicine. The city denied it all. And so? We had to fight for every crumb of bread. And those Throgmortons in their high castle only made our life harder, always conspiring behind our backs, always setting people against us. I'd love to see them suffer like we suffered. Виходить, що кожен зі сторони своя правда. Так, велика сім'я. You mentioned a grand family. What do you mean? So you're a newcomer, huh? Explains a lot. Yeah, a newcomer with a gun. Answer the question. Там всього 2 набої. Окей. Розганяйся так сильно. People here are crazy about bloodlines and tradition and reputation. The head honchos of Okmont are called the Grand Families. There's the Carpenters, who control most of the city's underworld, the Blackwoods, who share kin with Innsmouthers through the Marsh family. And let me guess, the Throgmortons. Right, those filthy apes. Now that most of the Blackwoods are gone, there's nobody left to protect us Innsmouthers. Окей. I think I've got all I need. Please, Mr. Reed, don't tell Throgmorton about me. I know I'm in no position to ask. I didn't want to do whatever it is I did. Honest, have mercy, please. I have a family. Without me, they'll starve. Блін, я не то натиснув, так? Я думав, що це вистачить про цю велику сім'ю, а я натиснув вистачить, типу, все, я не хочу з ним говорити. А там ще був той пункт про те, що ще вказує на те, що ви діяли свідомо. А я тепер не знаю, що робити. Я подумаю, мабуть. This is not exactly cut and dry. I need some time to think. Perhaps I can offer something to grease your grinds. I still have a few bullets on me. Типу, він хоче підкупити нас?
Ні, якщо хоче підкупити, то ні. You think you're the first person to offer me a bribe? Please, Mr. Reed. Now, don't try my patience further, Mr. Flynn. Так, усі докази зібрано. Так, я розшукав Льюіса Фліна, рибалку і смінця, який бив Альберта Трогморта. Наразі він переховується в портовому шинку. Він визнав, що був присутній на місці злочину, але не пам'ятає, як саме вбив Альберта. Каже, що був під якимось психічним впливом, як і інші рибалки в його будинку, і не контролював себе. Він попросив не видавати його Трогмортону. Я можу або розповісти про Льюіса Роберту, або збрехати Роберту і врятувати Льюісу життя. Клас, тепер я це вирішую, так? Супер. Особистий архів, міфологія. Так, пророцтво ворожки. В найближчі дні щедрими будуть дари моря, багато їх буде, і багато хто пожалкує, що ними спокусився. Я бачу старе нове, черстве серце супроти сталевої волі. Хто б не переміг, ти будеш у виграші, але зрозумієш те лише тоді, як опинишся в металевій клітці. Ще я бачу височені колони в оточенні мертвих і біганину від одної до іншої під неугавний регіт часу. Я навіть прочитав це і все одно не зрозумів. У Льюіса був навіть божевілля. Льюіс сказав, що не контролював себе і став жертвою психологічного впливу, як і інші рибалки. Альберт Трогмортона було вбито пострілом в голову, потім це було умисне вбивство. То вже не складається. Під час сутички з Альбертом Трогмортоном Льюіс добре усвідомлював, що відбувається. Ага, і ось ми прийшли до вибору, коли маємо вибрати або усвідомлював, що робить, а Льюіс був під впливом психічної аномалії. Льюіс був під впливом психічної аномалії та не зрозумів, що робить. Добре усвідомлював, що відбувається. Блін, я пропустив той пункт, і тепер фіг його знає, як там було насправді. Дайте подумати. Ну, мені здається, що... Мені здається, що вони всі були. Що він якби ще там в тому домі повпливав на всіх. Там ще про це писали з самого початку, що всі були під впливом цієї якоїсь істерії, чи як це правильно називається. А на місці, коли ми були на складі, і там, де висів цей Альберт, там щось дивно відбувалося. І ще плюс там були ці тварючки. Тому, знову ж таки, я пропустив цей пункт, де я міг, мабуть, щось почути від нього, але мені щось так здається, що він все одно би відмазувався і казав, що це не він нічого не зробив би. Коротше, мені так здається, що він був реально під впливом цієї... Щас з другої сторони. Не знаю, моя інтуїція підказує мені, що він був під впливом психічної аномалії. Навіть не дивлячись на те, що він пробував нас підкупити, але я думаю, що це якби вимушено тим, що він казав, що в мене родина. Хоча теж фігня. Де та родина, якщо вона є, та родина, то де вона? Там була тільки собака і був оцей килимок для собаки, і ліжко одне. І фотка родини. Фу, блін. Як це важко. Щось мені здається, що він бреше все-таки. Я тепер зрозумів, що він, мабуть, бреше мені. Але він стріляв тоді він без попередження. Значить, ще в домі знав, що стріляє. А він нам казав про те, що він в складі не зрозумів. Коротше, він знав, що він робить. І що тут? Льюіс умисно бив Альберта. Незалежно від свого психічного стану, Льюіс мав намір убити Альберта Трогмортона. Мотив у нього теж був взаємна ворожнеча інсмунців і Трогмортонів. Треба розповісти Роберту Трогмортону правду та притягнути вбивцю до відповідальності. Ну, давайте. Я, як міг, проаналізував. Please, I told you the truth, I swear. Я як міг проаналізував. Спочатку в мене була одна версія, потім була інша версія. Що за кайдани якісь висять? Що це таке взагалі? Я тут був. Я звідси вийшов.
Добре. Біжимо звідси тоді. Ми все знаємо. І тепер що? Тепер ми можемо тільки розповісти цьому Роберту. I'll miss the carpenter's food giveaway with this darn pork closure. Добре. Біжимо тоді до Роберта. В принципі, недалеко. Це ж така фігня, ви зрозумієте, що я, типу, зробив висновок, і від нього тепер залежатиме дійсно доля оцього рибоголового Льюіса. А що якщо, ну, типу, він повірить нам на слово, бо ми, типу, детектив, навіть якщо, коротше кажучи, не знаю, що гадати, давайте дізнаємося. І так вже затягнув трохи з часом, вибачте. Але просто ці роздуми вслух, вони іноді допомагають прийняти рішення. Так, я тут бачив якихось дивних істот. Давайте про істоти спочатку. Mr. Throgmorton, I've encountered something, What? I don't have all day. some unusual creatures, and they sure weren't friendly. You've seen a wild beast, Mr. Reed. I'm somewhat surprised to see you still alive. Those unsettling things appeared after the flood. I've commissioned a few studies on them, but we know little more than when we started. They're aggressive, but fortunately not immune to gunfire. Yeah, I learned that firsthand. Try to avoid them when possible, and when you can't, keep your weapons handy. Краще від них, мабуть, тікати або переховуватись так, щоб вони нас не помічали, бо патронів на всіх не вистачить. Mr. Throgmorton, I'm Так. afraid I have bad news. Це важливий момент. Yeah, I found your son in the basement of a nearby warehouse. I'm sorry, but he was murdered. Shot in the head and the body hidden. It cannot be true. No, no, no. I don't believe it. No. I've tracked down your son's murderer. Where? Who is he? Я не знаю. Я не знаю. Мені здається, що я все правильно вибрав. Не знаю, мені здається, я не буду брехати, коротше, вбився в шинку. Just as I suspected, the Innsmouther Lewis is responsible for your son's murder. He's hiding at the local bar. Just ask the bartender. Seems like he had a bone to pick with your family and took it out on Albert. Oh, that scum won't be getting off easy. The whole city shall see what happens when you cross the Throgmortons. Justice, bittersweet as it is, shall be served. It's rare for a newcomer to make himself so useful. Thank you. Mr. Throgmorton, I hate to press you, but do you think you could help me now? Yes, you've earned it. Gay to think a newcomer barely off the boat solves a crime the police couldn't, but I digress. Remind me, what brought you to Okmont? Так, я веду розслідування випадків божевілля, я намагаю відчувати джерело. Так, це, мабуть, основне, правильно? I think I'm going mad, Mr. Throgmorton. I see things, visions, and I needed to stop. I was drawn here, or guided, or I don't know. But I believe the source of this madness is here, in Okmont. You're not wrong, Mr. Reed. An inexplicable hysteria spread through Okmont after the flood. I funded an expedition to explore recent geological activity that may be responsible. А чому реально? Блін, тепер вибереш одне з двох і дізнаєшся щось про одне. Чому ви логічно? Бо, мабуть, під землею щось там вони все-таки знайшли. Чи може видіння і божевілля пов'язані? Давайте. These cases of hysteria involve shared visions as well. Since the flood, many Okmonters have had similar nightmares. Indeed, Professor Doe, the expedition leader, complained of them herself. Waterlogged ruins with unnatural architecture, a sleeping giant, drowned streets, and a voice calling from the depths.
Her words exactly. She proposed the expedition, desperately wanting to find the cause. Ага, у нас є ще цей варіант. Добре. Чому геологічна A експедиція? geological expedition. I'm not sure I follow. I have reason to believe the flood and this madness have the same source. As above, so below. So I sent men to find out. Вважаєте, що повінь має неприродний характер? Чи щось вже відомо? Давайте You перше. mentioned the flood. You think it's more than just a natural disaster. You weren't here, Mr. Reed. What happened defied scientific explanation. Ага. І щось відомо? Has your expedition found anything? I do not know. Albert was part of it. His passing cannot be coincidence. Why was he alone at the port? And where are the others? Може в цій експедиції щось на нього попливало, що він повернувся такий. Вбивство якось пов'язане з Do експедицією. you think your son was killed because the expedition uncovered something? Is it so hard to believe? I had no news for a week, then Albert, the only one I could trust, comes ashore and is killed. It does sound suspicious. Дійсно. Mr. Reed, I want you to find out what's going on. I expect you're as interested in the expedition's results as I am. Розкажіть про If експедицію. I'm going to look into this, I'll need to know more. Where should I start? I'll give you the address of the expedition's headquarters and a key. That's all you can tell me? Let me be clear, Reed. You do not speak to me like that again. I'm sorry, Mr. Throckmorton. I just meant the more I know, the better. I am a busy man. I funded the research but left all preparations to Professor Doe and Albert. When you've finished, come see me at the Throgmorton family manor. It's in Old Grove. Here, I'll show you. І що там по оплаті? What about my expenses? They will be reimbursed after you complete your task. And of course, you've earned some compensation for your work here at the port. I'll also include a fair advance in bullets. Bullets? The dollar lost its use here, Mr. Reed. After the flood, Okmont returned to bartering. Bullets mean more than bills. Ага, я отримав вже набої. І щось ще. Холодний прийом, справу закрито. Єс! Так, давайте ще на останочок подивимося, що тут у нас є. У нас тепер є ключ. Особистий архів. Це ми вже бачили. В принципі, все. Нового нічого. Добре, друзі. На цьому будемо завершити цю серію. В принципі, все результативно. Йде як по маслу. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, що вам також подобається. Я дякую вам за те, що провели цей час зі мною. Дякую вам за вподобайки під відео наперед, але я все-таки сподіваюся, що ви підтримували цю серію своєю вподобайкою. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково тицяйте в дзвіночок і зовсім скоро побачимось, друзі. Па-па!